Фото, в правдивість яких важко повірити. Але так дійсно виглядає траса для проведення чемпіонату і Кубка України з гірськолижного спорту. Змагання проходили протягом тижня. Навіть сам міністр молоді і спорту Ігор Жданов приїжджав. Ось він усміхнений на урочистому відкритті. Хоча самим лижникам було не до сміху. Все було добре, але був брак снігу. Дуже мало було снігу і довелося ставити і експериментувати з новими видами. Траси не були досить такими довгими, щоб спортсмени могли показати повністю свої можливості. Ну і загалом так не на вищому рівні пройшли ці змагання. У Федерації гірськолижного спорту не бачать причин для хвилювання, а фотографії називають провокацією. Ви подивіться, знизу навіть сніг був. У них є хвилина свого відео, на ньому сніг є, аж 400 метрів траси, а що критикують, то людська натура. Мінімальним стандартам траса відповідала. По мінімальним стандартам ми провели ці соревнования і технический делегат Международной Федерации эти соревнования утвердил. Это говорит о том, что она відповідала. На проведення чемпіонату України з бюджету було виділено 100 тисяч гривень, а на юніорські змагання, фото з яких і наробили стільки галасу, 80 тисяч. Це навіть більше, ніж достатньо, каже голова дитячого альпійського руху Олександр Стефанович, враховуючи, що проживання, харчування і навіть стартовий внесок всупереч заявленому в кошторисі з кишені самих спортсменів. Стоїть ця стартова установка, дві жердини втикнули, скотчем причепили ловушку, ну це взагалі наш вік. Це що, як будто пісочними часами засікати біг 100 метрів. І на фотографії. І 100 тисяч нормально пішло, це фантастичні гроші. Торік там же, в таких самих умовах проводили змагання. Сноуборд, у мене малий сноуборд, 7 переломів. В цьому році один. То ви ж бачите, як хорошо. Торік було 7 переломів, а в цьому році тільки один. Так ми прогресіруємо. Утім, у Федерації лижного спорту продовжують наполягати. Змагання пройшли на належному європейському рівні. Навіть з траси ніхто не вилетів. На прошедших соревнованиях в Закарпатской области на горнолыжном спортивном комплексе «Красия» нами не было зафиксировано ни одного случая травмы. Тренеры не жаловались. Мы считаем, что трасса сама безопасная. На ней не развивались скорости, как в слаломе гиганте или как в супергиганте. Те большие скорости, на которых дети могли вылететь далеко. Или как-то. Все сходы с трассы или падения на трассе, вони, скажімо, були безпечні. Чому замість того, аби перенести змагання на інший курорт, чиновники обрали марання в Багнюці, у прямому і переносному сенсі Сипаренко пояснити не може. По об'єктивним причинам, які від нас, к сожалению, не зависели, нам не вдалося перенести соревнования. Не вдалося. А от Стефанович пояснень довго не шукає. Причина банальна. У керівників федерації свої бізнес-інтереси. Оці чиновники в міністерстві, ті куни, він там вже 20 років сидить, Малежик сидить там років 20, вони зробили свою канатну дорогу в Карпатах, на горі Красія, там правдами-неправдами знайшли землю, все. І цілу зиму, січень, лютий, коли хороший сніг, вони заробляють гроші, приїжджають туристи, катаються. Коли вже сезон закінчується і стоїть канатна дорога порожня, кругом зелена трава, сніг вже немає, отут давай будемо проводити змагання вже за державні гроші. І хоча обидва досвідчені чиновники усе заперечують, скандал вже набирає обертів. Оговтався після поїздки у гостинне Закарпаття міністр Жданов. Що траси лисі, він довідався лише з інтернету. І лише вчора, і як годиться в таких випадках робити міністрам, доручив провести перевірку, чи відповідала траса вимогам.